Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 квітня. Сьогодні у випуску. Опалення у житлових будинках Сум вимикатимуть з 5 квітня. У міський пологовий будинок впускають лише із довідкою про щеплення проти кору. 25 років з дня створення відзначає кінологічна служба Нацполіції в Сумській області. Романтика, ремонт доріг та інформація про кір. Що обговорювали депутати Сумської міської ради на другому пленарному засіданні сесії – дивіться далі. Перше пленарне засідання 55-ї сесії не змогли продовжити через брак кворуму. Сьогодні депутати теж не поспішають розпочати роботу. 9 присутніх. Хто з депутатів не хоче виконувати свої обов'язки, ви можете просто скласти повноваження. Депутати нарешті збираються і переходять до запитів. Перший – щодо захворюваності на кір. Обранці звертаються із пропозицією регулярно надавати населенню інформацію щодо поширення захворювання та профілактики. Періодично з огляду на перебіг подій організувати прес-конференції чи брифінг, чи давати якийсь бюлетень, щоб люди розуміли, що відбувається. По кількості хворих та госпіталізованих на кір. Ну і заходи, які будуть вживатися місцевою владою. Запит підтримано. Моніторить будемо не щотижня, а щомісяця. Відповідний бюлетень буде оприлюднений. Люди будуть знати, що відбувається щомісяця. Якщо ситуація буде не підконтрольна, то будемо повідомляти терміново. Наступний запит щодо ремонту доріг. По вулиці Харківська, 35. І до будинків Харківська 31, 33, 39. Там, де Харківська 35 знаходиться соцзахист, знаходиться управління освіти, науки Сумської міської ради. Але дороги там уже який поспіль не ремонтують. Всіх пропозицій, які надані будуть керівником підприємства Вігіра Олександром Сергійовичем по черговості. Але я можу вам сказати, що в плані ця дорога є, тому що ми планували її в минулому році. І ви знаєте, що не тільки вона, а також у нас і частковий ремонт дороги до, в цьому плані до Горького 21, до наших центрів обслуговування, до соцзахисту, до ЦНАПу. В цьому році обов'язково буде зроблено. 24 за рішення прийнято. Підтримують депутати рішення про надання ділянки із молодіжним центром «Романтика» у постійне користування Сумському міському центру дозвілля молоді. 23 за, рішення прийнято. Далі з другої спроби голосують за внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста Суми та підтримують електронну петицію щодо створення у Сумах льодової арени для юних спортсменів. На завершення голосують за ліквідацію комунального підприємства «Архітектура, будівництво, контроль» Сумської міської ради. 24 за, рішення прийнято. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. У міському пологовому будинку запровадили обмежувальні заходи, аби не допустити розповсюдження кору. Нині це єдиний медичний заклад у місті, де приймають вагітних. В обласному перинатальному центрі діє карантин. 20 березня там померла хвора на кір породілля. Міський пологовий будинок працює у штатному режимі, наголошують у відділі охорони здоров'я. Працівники закладу не інфіковані кором. З метою попередження недопущення цього захворювання у заклад вирішено ввести низку обмежувальних закладів. Працівники носять обов'язково маски та обмеження відвідувань. Для відвідувань породіль та немовлят допускаються родичі, які мають підтверджений вакцинальний статус. Це щеплення 2017-2019 років або довідка про проведення аналізу на напруженість імунітету. Із 20 березня обласний перинатальний центр не приймає породілей через карантин. На кір захворіли 8 медпрацівників закладу. Загалом сумчан із таким діагнозом в 5 більше. На сьогоднішній день у нас захворіли 48 осіб, з них 36 – це дорослі і 12 – діток. Тепло в оселях сумчан почнуть вимикати 5 квітня. Таке рішення ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Аби відключити опалення в усіх багатоповерхівках, знадобиться 2 доби. У найближчі дні у Сумах встановиться тепла сонячна погода, говорять у гідромедцентрі. Вже 7 числа почнеться підвищення температури від 8 і вище градусів.
В цілому температура на повітрі, якщо аналізувати за багаторічний період, то перевищує норму від 4 до 6 градусів. Звернення від громадян із пропозиціями вимкнути тепло надходять до міської ради із минулого тижня. Сьогодні десь дзвінків було до 10, 8-9. І про що люди кажуть? Було запитання, коли закінчить опалювальний сезон, і прохання передати керівництву і тепловим організаціям, щоб відключили тепло. В квартирах дуже жарко. Суми теплоенерго готові почати відключення житлових будинків від теплоносія. Технічно для того, щоб закінчити, завершити опалювальний сезон, потрібно 2 суток. Виконати переключення теплових мереж, наладочні роботи на теплових мереж, відключити мережі, які задіяні в системі опалення, і подати теплоносій для гарячого водопостачання в центральні теплові пункти. Є пропозиція завтра, в четвер, розпочати відключення, завершення опалювального сезону, виконувати нам переключення технологічне, ми разом з ЖЕКами, і завершити цю роботу в п'ятницю, щоб на вихідних вже було відключено опалення. У котельні північного промвузла пропонують не поспішати, адже за прогнозом середньодобова температура 4 та 5 квітня становитиме 3-4 градуси тепла. Як вилетіло, тому що жалоби від жильців і потепління, зараз йде похолодання, і все-таки по правилам, ви правильно говорите, Олександр Миколаївич, що середньодобова температура повинна бути 8 градусів. Тому пусть устаканиться температура у садкуванні, і з понеділька почнемо закінчувати. Міський голова пропонує компромісне рішення. Я пропоную прийняти Соломонове рішення. Це з п'ятниці. Не з четверга, не з понеділка, а саме з п'ятниці. Наші працівники попрацюють в суботу. Тобто ми сьогодні-завтра ще організаційні моменти будуть. Да, ми виконуємо організаційно якісь підготовчі роботи, але не відключаємо тепло. А з п'ятниці ми починаємо роботи вже по відключенню. І будуть вони продовжені також в суботу. Тож опалення у квартирах сумчан вимкнуть 5-6 квітня. Заклади освіти та медицини відключатимуть від теплоносія після відповідних звернень керівництва установ. Тетяна Мастіпан, Костянтин Гусєв, АТВ. Навіщо платити за тепло, якщо на вулиці тепло? Чи вважають сумчани доцільним відключення опалення раніше визначеного строку? Дивіться далі. Сонячна сторона у нас в квартирах тепло. Тепло. Можна відключати. 8 градусів є вже, всю життя відключали, ніхто її не спрашував. 3 дні 8 градусів відключали, а це вже неділю тепло і не думають. Щоб зекономити, бо дуже кусаються тарифи ж. Ні в коїм випадку, тому що маленькі діти, холодно. І різниця ночі і днем чувствується дуже. Уже 2 тижні батарею треба обнімати. Тобто взагалі чого практично немає. Тому нам вже не має значення, буде воно відключено чи ні. Платити кошти за те, що вже тепло і так на вулиці, ну, я вважаю, що це недоречно. Людям, живущим на першому поверсі, в торцевих квартирах, буде холодно. Вот людям, живущим выше и внутри, будет теплее. Печально. Надо, чтобы было индивидуальное отопление на дом или в квартирах, что нереально в нашем государстве. Тогда человек сам крутит и платит сам. А у нас или все гуртом потеем. Я живу на Химгородке. У нас сейчас в квартире 29 градусов. Мы уже месяц топим Химгородок. У меня балконы все открыты. И я плачу 3000 за отопление. Извините меня. Я думаю, когда отключить, то еще будем мерзнуть. Хотя бы до 15-го. Пора. Чтоб меньше денег платить. Я считаю, что да. Поскольку я живу на 9 этаже, то у меня уже его практически нету. Двухкомнатные квартиры выходят на северную сторону. На южной стороне, конечно, там теплее. А вот у меня, например, на северную, у меня холодно. Конечно, не еще холодно. Ветер задувает в окна. 15 градусов у хати. Опалення виключено. Ми на ніч включаємо. На вулиці достатньо тепло вже, і можна відключати вже. Без ажіотажу, виважено, прозоро, чесно і демократично. Так характеризують хід першого туру президентських виборів на Сумщині. Голова адміністрації та керівник обласної поліції. Говорять, це результат співпраці влади, правоохоронців та свідомих громадян. Прес-конференцію посадовці починають з подяк. Підкреслюють, процедурних та системних порушень під час проведення першого туру президентських виборів не було. Дрібні ж не вплинули на хід голосування. Хотів би подякувати напереду всім нашим мешканцям, а на Сумщині явка була досить серйозною і навіть вища, ніж на виборах президента 2014 року. І дякую за те, що теж
поведінка мешканців нашої області була нормальна. І вибори, перший тур виборів відбувся без зайвого ажіотажу і конфліктів суттєво. Я дякую всім колегам правоохоронцям, тому що і без прокуратури, і без Служби безпеки, яка працювала також на упередження, по збору інформації, надання інформації відповідним чином, проводила профілактичні заходи. Звичайно, було б дуже важко, ну, в деякій мірі спрацювати. День голосування, говорить головний поліцейський, на виборчих дільницях працювала майже 3 тисячі правоохоронців. З 91 повідомлення кожне четверте мало інформативний характер. Люди перестраховувалися. Третина заяв стосувалися відсутності у списках громадян, було зафіксовано 4 пошкодження бюлетенів. Хто з'їв, хто там показав, хто там хизувався? Абсолютно ні. Це повага, неповага в першу чергу до законів України, до нашої держави. І до себе. І до себе. І в першу чергу, за що борються громадські активісти, громадські організації, те, щоб в державі був порядок. Для того, щоб в державі був порядок, треба виконувати діюче, чинне законодавство. Подобається комусь там, не подобається, не повинно бути якоїсь там політичної цілесообразності чи політичної хотілки. Є закон, його повинні ми виконувати. Сьогодні правоохоронці продовжують охороняти 6 окружних виборчих комісій в цілодобовому режимі та готуються до другого туру президентських виборів. І хоч явка цього року була вищою, ніж на виборах 2014 року, учасники брифінгу закликали жителів області прийти на виборчі дільниці знову 21 квітня. Головне, знову-таки, щоб люди прийшли на другий тур обов'язково, коли буде визначена дата Центральної виборчої комісії. Прийшли, спокійно проголосували. Наше завдання, як я вже зазначив, спільне завдання і правоохоронних органів, і громадськості, і влади – забезпечити вільне волевиявлення громадян. Це доручення президента, це доручення уряду, це доручення міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки, генерального прокурора. І ми маємо його виконати всі разом, так, як ми це зробили в першому турі. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Зробити Суми чистими просто. Довести це власним прикладом вирішили фахівці «Енера Суми». Представники компанії влаштували еко-акцію і закликали усіх сумчан долучитися до місячника благоустрою. Акцію «Енергія чистоти» працівники компанії «Енера Суми» організували у рамках загальноміського місячника благоустрою. У такий спосіб, зазначають енергетики, підтримують екологічний треш-тек-челендж, який сьогодні набув популярності по всьому світові. Ми виражаємо своїм таким заходом саме підхід наш і підтримку місячника, який існує на сьогоднішній день в місті, щодо чистоти міста. Також цей захід присвячений і всесвітньому флешмобу, який проходить в цілому світі по очищенню міст від сміття. І перш за все хотілося б звернути увагу на те, що якщо ми краплинку таку внесемо в чистоту нашого міста, в нашого світу, то, напевне, буде і чистіше і в місті, і навколо нас. Розпочати толоку вирішили із галявини біля житлових будинків на вулиці Ремісничий. Навесні і влітку ця містина може стати чудовим місцем для відпочинку, як дорослих, так і малечі. Однак, якщо тут буде стільки сміття, от стільки пластикових пляшок, паперу, скла, то навряд з'являться охочі, аби тут провести дозвілля. Тож ми вирішили допомогти нашим містянам, підтримати їх, підтримати загальноміський місячник з благоустрою і привести до ладу цю ділянку. Торішнє сміття, побутові відходи, пластикові пляшки, скло та папір. Менше ніж за годину з маленької ділянки енергетики назбирали кілька десятків мішків із непотребом. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому ми закликаємо всіх приєднуватись до подібних акцій, турбуватись про навколишнє середовище. Спільними зусиллями ми зробимо чисте як наше місто, так і всю нашу Україну. Вивіз сміття забезпечить інспекція з благоустрою. А підтримати і продовжити екологічний флешмоб енергетики закликають своїх колег із центрів обслуговування клієнтів «Енера Суми» у райцентрах області. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ.
Чотирилапі на службі. 25 років з дня створення відзначає кінологічна служба Нацполіції в Сумській області. Сьогодні, говорять правоохоронці, жодне із розслідувань справ, квартирні крадіжки, пограбування, розбійні напади не обходяться без участі службових собак. Що вміють чотирилапі напарники поліцейських і як їх навчити, демонстрували юним сумчанам кінологи. Гострий нюх, відданість і непідкупність – головні характеристики чотирилапих працівників сумської поліції. 25 років із правоохоронцями Сумщини працюють службові собаки. Собаки взагалі допомагають в пошуку во многом. Без собак любой виїзд, везде застосовують собаку – кража, розбой, потерянный человек. Везде собака идет по следу, и даже если она не находит, она, по крайней мере, может показать, куда ушел преступник. Поэтому, конечно, собака важна. Не буду стоять, не буду еще! Не буду, выйди с автомобиля! Собака – це така допоміжна сила для кожного інспектора-кінолога. Вони зможуть вказати направлення, де потрібно працювати. Навіть якщо це вибухівка, після того, як собака покаже, де саме вибухівка, лише тоді ми можемо запускати там якусь роботизовану систему. Але спочатку все одно собака завдяки своєму нюховому аналізатору, вона все ж таки показує дуже високі результати. 35 собак кінологічного центру працюють в Сумах, ще 5 у райвідділах. Лідер – спортивний пес. Йому лише 2 роки, проте він вже представляє Нацполіцію Сумщини на всеукраїнських змаганнях. Голос. Голос. Хорошо. Голос. Собак, здатних нести службу в надзвичайних ситуаціях, тренують та сертифікують у кінологічному центрі. Тут же навчають дресурі і юних любителів тварин. Каждый, кто имеет собаку, должен уметь с ней общаться. Поэтому, соответственно, должен понимать, как это делается. Для этого у нас есть кружок «Юный кинолог». И дети, которые имеют своих собак и не имеют собак, но желают научиться общению с собаками, могут посещать наш кружок и заниматься. Чому може навчити свою собаку навіть дитина, демонстрували під час презентації члени клубу «Юний кінолог», що більше року діє за підтримки Головного управління Нацполіції. Прийшла посмотреть. Что увидела? Ну, что собаки дружелюбные, что они не нападают на людей, что они классные, добрые. Они, ну, такие большие, ну, похожие на волка. Ага. Классные такие. Но они же тебя не обижали? Нет. Такие большие ухи, хвост такой большой. Лапы такие, ну, такие очень острые. И у меня будет собак. Нет, то есть... О, собака. Собака будет? Какая? Чихуахуа. Мы хотим овчарку. Вот у нас мечта овчарка. Ага. Поэтому мы пришли посмотреть, что умеет делать овчарка. Ну, узнать побольше. Обязательно детям нужно, чтобы дети приучались ухаживать за собакой, любить, чтобы у них был настоящий друг. А друг по жизни собака, я так думаю. Далі за програмою показові виступи службових собак, які, окрім основної роботи, перевіряють транспорт і багаж на блокпостах та вокзалах, допомагають шукати людей і вибухонебезпечні предмети. Це повноцінні напарники, які допомагають стежити за безпекою та рятувати життя. Тільки за минулий рік кінологічні групи до 1000 разів виїжджали на допомогу. За участю службових собак розкрито більше 150 злочинів. Вилучено 4 одиниці вогнепальної зброї, 4 вибухівки і 20 грамів наркотиків. Ольга Галицька, Андрій Чишенко, АТВ. Подих весни. Виставка під такою назвою відкрилася у міській галереї. До уваги відвідувачів понад 30 робіт, виконаних у техніці батик. Про неперевершені поєднання кольору і тканини – наш наступний сюжет.
Над барвистими лимонами Галина працювала місяць. Розписом по тканині керівник аналітичного відділу господарського суду займається вже 4 роки. Тканина, якби то відчуває тебе, ти відчуваєш її, вона тебе, це таке взаємозв'язок такий створився. І це ж не тільки можлива бути робота, це і шалик, це і якась святкова кофточка чи плаття, тому це дуже цікаво і мене надихає, що в мене є таке інше творче життя. На виставці «Подих весни» представлені понад 30 робіт майстрів студії «Батик». Техніка «Батика» настільки універсальна, тобто вона може пригодитися будь-кому. Чому? Тому що якщо ти вмієш рисувати, ти будеш створювати якісь образи. Якщо ти не вмієш рисувати, ти будеш працювати на п'ятах, на фактурах, на потьоках. Тетяна Миколаївна створила авторську студію понад 20 років тому. На заняття приходять і дорослі, і діти. Нині освоюють нову техніку розпису – гарячим воском. Техніка холодного батика – це графічна техніка. Тобто там рисуюча лінія, і такі заливочки м'які, легкі. А техніка гарячого батика – це техніка від пітна. Тобто там вже немає такої лінії, а в общем на п'ятнах працює. Сьогодні на відкритті виставки рідні та друзі авторів – прихильники художнього розпису по тканині. Це дійсно така тонка робота, і як це можна все витворити, як це там техніка така унікальна. То дійсно я тоді, як вперше побачила, то я знаю, батік для мене – це якась така незвідана висота. І якщо дорослі в цій групі, у Тетяни Миколаївни, вона сказала, що немає професіоналів, всі тільки йдуть по зову свого серця. Нас дуже все впечатляє і нас радує те, що ми, допустимо, прийшли до своєї подруги. Радує те, що чоловік на пенсії, займається, увлікається, знаєте, відкрила для себе талант, просто талант. Восхищаємося картинами своєї приятельниці, своєї подруги, але знаходимо достатньо багато ще цікавого. Молодці, дівчатки. Якщо вважати, що вони не професіонали, вони молодці. За таке коротке час і такі красиві картини. Мені подобається. Батьківщиною мистецтва розпису тканин воском і фарбниками вважається Південно-Східна Азія. Техніка стала популярною і в нашій країні, адже українкам здавна притаманна творча робота з тканиною. Попав на дану виставку, ти відчуваєш себе дійсно в весні, тобто бачиш, наскільки ізискане, утонченне творчество, безусловно, чувствується жінська рука, тому що життєутверджуючий колорит, дуже ізискана, кропотлива робота, яка требує особого уваги, особої усидчивості, мабуть, всі ті качества, які свойственні і характерні саме для жінки. Тому я вважаю, виставка дуже вдалася, дуже ярка, радужна, дійсно викликає определені чувства. Чувство весни, чувство любви, чувство радості, і, мабуть, прийшов поздравити всіх жінок з потрясающим вернісажем. Виставка «Подих весни» діятиме в муніципальній галереї до 16 квітня. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Бережіть себе та залишайтесь за ТВ.